Святкові вихідні на Хмельниччині будуть дощовими, а температура повітря в день подекуди підвищуватиметься до 7 градусів тепла. Дощі розпочнуться вранці 31 грудня і йтимуть весь день. Увечері перед новим роком опади посиляться. Нічна температура повітря у ніч на п'ятницю складатиме мінус один, а вдень коливатиметься на позначках плюс 4, плюс 5. У перший день нового року теж дощитиме протягом всієї доби. В новорічну ніч стопчики термометрів триматимуться на позначці плюс 5. в день температура повітря підніметься до 6 семи градусів вище нуля. У ніч на неділю другого січня піде сніг. Вночі температура повітря складатиме 1-2 градуси морозу, вдень прогнозують мінливу хмарність, без опадів, а температура повітря очікується на рівні 0 2. Під кінець доби знову засніжить. Підписуйтеся на наш канал та не скупіться поставити лайк.